далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Дурбаїв не поливають, вони самі ростуть. І тільки коли палає, у воду вони снують, кажуть десь у Бельгії. В Україні ж усе інакше, бо люди у нас самостійніші. Самі не лише полити себе можуть, а й підпалити. І все заради лайків в соцмережах. Ось дивіться, я думаю, що це якийсь блогер-початківець, але одразу хоче накрутити собі 1000 підписників. За гроші просувати профіль, мабуть, не хоче, робить ставку на контент. Безстрашний та розкутий хлопець, мабуть, надивився якихось трюків в інтернеті та спробував і сам запиляти крутезне відео. Вийшов ввечері на площу Дніпра і влаштував справжнє шоу для перехожих. Красунчик який. Дивіться, горить і абсолютно не нервує. Самовпевнено розгуляє площею поважний, як пава. Аж раптом, мабуть, відчув, що вогонь перекинувся на капюшон і запахло смаженим. Поведінка миттєво змінюється. Мабуть, точно. У штани від страху надзюрив. Але наш герой не лише талановитий, а й дуже хитрий. Найпікантніший фрагмент зі свого відео вирізає і залишає лише ось такий фінал. Обняв, поцілував, давай, все. Гурці! І дійсно, кращий, а точніше, фартовий, бо лишився живий та здоровий. Бам-бам-бам-бам. Один дурбай показав, двоє повторило. Або, як там кажуть у Бельгії, за лихим прикладом і сам лихий станеш. Не встиг я отримати гаряче відео з Дніпра, як читачі сторінки Багнолії ТВ в Інстаграм надіслали ще одне, не менш пекельне, вже з Одеси. Отже, перший пішов. Подожди, облей мене, Подожди уже, Беги, Давай, тягі! Як вам розваги? Я б сказав дурбайські, але герої мають трохи іншу назву. Ось це я розумію підготовка. Хлопці молодці, подбали про безпеку, одразу у море стрибають, тож нікому не страшно. І героїв вистроїлась ціла черга. Другий пішов. Давай, тягі! Да вливай себя на голову, не на лёд. Господи! Давай. Вася. Третій попросив оператора допомогти облитись бензином, і все, відео переривається. Та я впевнений, чоловік не відступив і також стрибнув. Щоправда, його героїчний вчинок не потрапив на ці епічні кадри. Давайте ще раз переглянемо відео. Герої ж так старались. Облей мене! Облей мене! Та подожди уже, Беги, Давай, тягі! Да вливай себя на голову, не на лёд. Господи! Давай. Вливай, Вася. Заходьте на сторінку Магнолії ТВ в Інстаграм і також ставте лайк або ж просто залишайте свій коментар під відео. Бам-бам-бам-бам. І наостанок покажу кадри від блогерів-зачеперів. Для них крутий контент схоже цінніший за життя. Місце дії – столична підземка. Ці хлопці підготували ще більше, знімають з кількох ракурсів. Бачите, ось цей в зубах тримає екшн-камеру, а другий, гляньте, стоїть на фарах і, схоже, абсолютно не замислюється про безпеку. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконую щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Магнолії ТВ в Інстаграм. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими, ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у Директ.